щось зеленіє. Знаю, що камера передає. Ну, знову. Щось схоже на бронзу. Дивіться, друзі, щось кругле. Йо-майо. Але я думаю, це він. Це він. Друзі, всім привіт. Вітаю на каналі. Сьогодні пікаємо на полі. Друга половина дня. Надіюся, нам вистачить пару годинок, щоб знайти щось по старині. Черняхи, ранній залізний вік, пентіївська культура і багато цікавого. Все це є на цьому полі. Надіюся, знахідки будуть. Тому мощуйтесь позручніше. Погнали. Так, друзі, є гарний сигнальчик. Кольоровий, стабільний. Давайте копнемо разом. Глянемо, що у нас тут буде. Десь тут він, не глибок. Ну, хоча б хочеться надіятися, що то не пеніцилін буде. Ех, йоли-пали. Як без нього? Пеніцилінчик. Ну, є перший сигнал, непоганий. Надіємось, ще щось буде. Пікаємо далі. Так, друзі, напікав я щось круглої форми. Ну, здається, то буде якась радянська монета, напевно. Да, друзі, радянщина. Ти мене випала. Це у нас одна копійка, походу, да? Да, одна копійка. Чи не одна, чи 10. Так, 10 копійочок, 60, там якийсь рік. Ні, 1986. Ну, одним словом, радянщина. Не за цим я прийшов, але наразі дякую за це. Пікаємо далі. Так, друзі, у мене сигнальчик випав. Звучав він дуже паршивенько. Спочатку, якби, бив 0,1-0,2, потім в 40 закидував. Але я купнув, дивіться, друзі, і то є. І то є старина. Спиночка. Єсть. З пружинкою. Чи то навіть голочка, типу пошкоджена. Ні, то пружинка тільки пошкоджена. Одним словом, красота, друзі, дивіться. Є. Є. Я що помітив, що на поселеннях завжди майже треба копати всі сигнали, які. Ну, не чисто чорним звучать. Трошечки переливаються і треба їх копати, тому що помітив, що бронза на глибині часто закидує в чорне трошечки. Можливо, лежить якось специфічно. Одним словом, друзі, є старина. Фібулка. Це однозначно приємно. Кидаємо в хабарницю і продовжуємо пікати. Друзі, дивіться, яка кераміка попадається на цьому полі. Така сіренька, товстенька. Це у нас черняхівська культура, кажуть так. Це їхні. Ну, але також тут є шматочки червоної такої. Це вже у нас щось типу до бронзи, ранній залізний вік, типу щось цього. Ну, це у нас черняхи. Знайду кусочок, покажу обов'язково. Тікаємо. Так, друзі, дивіться, у мене сигнальчик такий дуже сильний, але було видно, що ямка копана. Так, це у нас, наскільки я розумію, дідові хабарови прикопали. Ось таку, щоб задобрити таку монету шоколадну. Прикопали, щоб задобрити його, щоб були знахідки. Ну, що я можу сказати? Нехай вона там і буде. Нехай для тої людини, яка її закопала. Можливо, не на цьому полі були цікаві знахідки, а на іншому будуть круті. Нехай йому щастить, тому прикопаємо її назад. Нехай так собі і буде. Людина в це вірить. Не будемо відвертати вдачу від тої людини, хто закопав це. Все, пікаємо далі. Що ж, друзі, у мене пройшов сигнальчик такий незрозумілий і чорним, і трохи в колір, якби на велику залізяку. Але я докупнувся. І дивіться, хочу вам показати. Не знаю, чи камера передасть. Отут, зараз, секунду. Отут щось
зеленіє. Не знаю, чи камера передає. Одним словом, щось схоже на бронзу. Воно йде сюди. Ось воно. Друзі, це бронза. Дивіться, велика. Якась велика. Йо-моє. Йо-моє, я зараз патину пошкодити можу. Я думаю, це щось древнятне. Древнятина якась. Щось велике. Ось, дивіться, є. Так, друзі. Є щось. Друзі, це є, наскільки я розумію, це по ідеї шматок чи то серпа, чи то ножа. Зараз перепровірю. І ще немає нічого. Йо-моє, старина. Так, зараз я його відчистю і вам покажу вже гарно. Не хочу терти сильно. Що ж, друзі, чистанув, дивіться. Це, наскільки я розумію, мені здається, це шматок. Чи то серпа, чи то ножа. Однозначно, це не цілий. Ось тут ішов за ворот сюди. Десь ось так мало бути. Думаю, це, скоріш за все, серп. Період, напевно, ранній Залізний вік, скоріш за все. Щось таке схоже бачив інші знаходи в інтернеті. Ну, в принципі, жаль, що не цілий, але приємно. Зараз ми ще ямку перепровіримо, можливо, там ще є шматок якийсь. Наразі так, пікаємо далі. Отже, друзі, дана знахідка – це у нас бронзовий серп, а точніше його частина. Подібний серп зустрічається у гава-голіградській культурі. А це у нас період ранньої залізної доби – 3-1 тисячоліття до нашої ери. Дана археологічна культура поширена в Східних Карпатах та Подунав'ї. Серп – це знаряддя для зрізання злаків та трав, що складається із заокругленого леза. В різні періоди серпи бували кам'яними, крем'яними, дерев'яними з крем'яними уставками, кістяними, залізними, бронзовими. Серп є одним з найдавніших знарядь людини і символом хліборобства. Ціна на дану знахідку коливається від 500 до 1000 гривень. Все залежить від стану та бажання придбати. Також хотів би додати один цікавий факт. У чеському селі Костелецькі гірки під час прогулянки з хазяїном собака раптом почав рити землю. Згодом з'ясувалося, що пес натрапив на скарб із більше ніж 20 предметів, яким понад 3 тисячі років. Серед скарбів було виявлено бронзові серпи, наконечники з писів, сокири та декілька браслетів. Так, друзі, пройшов сигнальчик, дуже слабенький. Я вже майже хотів виходити з поля в сторону на вихід. І дивіться, друзі, щось є. Зараз, ось, зараз приближу. Ось щось є. Полукругле. Ось воно. Ну, не знаю, монета це чи шмурдячок. Схоже на монету. Схоже на монету. Чи не монета? Так, друзі. Це половинка динарика. Це половинка динарика, друзі. Клас. Підсохший, не глибоко. Да, це перерізаний шматочок римського динарія. І по ідеї це, друзі, срібло. Зараз я його спробую трошечки відчистити і вам покажу ще раз. Так, друзі, трошки чистанув. Це він, срібний. Срібний римський динарій. Ось тут якісь надписи. Легенда з цієї сторони, а тут ось так, походу, мав би бути. Ось шия і сюди голова. На жаль, лише половинка. Ну, але, в принципі, час ще є. Можна ще покрутитися тут. Можливо, і зараз знайду іншу частину. Але саме за цим я сюди прийшов. Ну, хоча б половина срібла. Срібла
римського періоду. Клас! Друзі, поставте пальчик вверх, думаю, заслуговує. Ну, а я продовжую шукати. Не такий сигнал, не зрозуміли, але бачу, щось кругле вилетіло. Напевно, радянщина. Да, радянська монета, бо червона. А якщо червона, то радянщина. А ні, не радянщина. Ото я тут змінював думку. То радянщина, не радянщина, ні, радянщина, не радянщина. Друзі, це у нас один лей. Румунія. Це у нас там 24-й рік походу. Звучало щось типу фольги. Ну, скажем, кожен раз, коли чую звук фольги, надіюся, що то золото. А думки рано чи пізно матеріалізуються. Тому шукаємо. Так, друзі, сигнальчик 89-88. Пару разів пробував в онлайні. Цього разу не спробував, як завжди, бо в онлайні завжди шмурдяк. А цього разу, дивіться, друзі, щось кругле. Йо-моє. Де м'є? Ось, дивіться. Щось кругле. Йоли-пали, я думаю, це він. Це він. Це він. Той, за ким я сюди прийшов. Фактично, вже на виході з поля, друзі. І знаєте що? Поле мене не хоче відпускати. Я бачу, це він. Це він, римський, срібний. Срібний, о божечко, клас. Навіть для цього скину. Скину, друзі, рукавицю. Єсть. Це він. 100%. Да. Дивіться, друзі. Акуратненько. Ось так, дивіться, є. І перед цим гільза, два пеніциліни. Зняв в онлайні, гарно пищить. Тут знов такий сигнальчик красивий, думаю, тратити час, сонечко вже, в принципі, хоче сідати. Я, якби, додому хочу попасти. Так, як добиратися від це трошки важкувато, ще болото є. Друзі, а тут він випадає, поле мене не відпускає. Я думаю, треба крутитися. Так, хто це у нас такий, не знаю. Ну, обов'язково вам напишу. Клас. Друзі, пальчик вверх, думаю, заслуговує. Є половинка. І ціленький. Клас. Пальчик вверх. Що ж, друзі, на сьогодні все. Пошуки свої я завершив. Результат приємний. Та як була друга половина дня, у мене було небагато часу. Іноді буває результат гірший навіть за цілий день пошуків. Сьогодні за пару годинок і два динарики, і фібулка, і бронзовий серпок. Одним словом, результат приємний. Ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал. Наразі дякую всім за увагу. До нових зустрічей на нових пошуках. Пока-пока!